Липень – час відпусток. А крім того, деякі депутати цього четверга не змогли б бути присутніми на сесії через зайнятість на своїй безпосередній роботі. Тож ефективність сесії міськради на цьому тижні була б сумнівною, а прийняття важливих для Миколаєва рішень опинилося б під великим питанням. Так висловилися під час засідання президії її члени. Отже, перенести чергову сесію рекомендували на 13 серпня. Саме засідання президіуму також проведуть пізніше, аби підготувати більше рішень. Насамкінець мер Юрій Гернатуров нагадав, що не за горами вибори і у зв'язку з цим попросив присутніх бути коректними стосовно один одного, зокрема й під час сесій, нарад або комісій. Отдельно хочу предупредити, якщо хто-либо із присутствуючих або відсутствуючих дозволить собі в своїй конкурентній боротьбі переступити ту черту, яку переступати не можна, влезть в личную семейную жизнь, затрагивать детей, то, что сейчас готовится, спуска не будет никому. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.